Як і обіцяли, нові імена вже в нашій студії, вже в нас нарешті з'явилися гості. Хто саме до нас прийшов і про що говоритимемо, давайте дізнаємось. Ольга Рись. Мама близнюків та за сумісництвом піар-спеціалістка. Має вищу освіту. Реалізацію проєктів про і для родин, які виховують двійнят, називає своїм хобі. Саме тому у 2018 році організувала фестиваль двійнят, під час якого було встановлено два рекорди. Наталія Воскресенська. Мама у декреті. Займається вихованням півторарічного сина Святослава. Має дві вищі освіти – економічну та педагогічну. Більше 15 років працює з дітьми. 5 років – волонтерка і громадська діячка. Декілька років жила за кордоном та подорожувала різними країнами. Бачила тамтешні пристосування та простір для людей з особливими потребами. Тому давно не байдужа до цього питання. Мріє, щоб Чернігів став також дружнім до батьків з дітьми та людей з особливими потребами. У вільний час полюбляє читати, подорожувати та займатися кінним спортом. Доброго ранку, раді вітати вас у нас в студії. Отже, говоримо сьогодні про акцію, яку ви організували. Це акція «Комфортне материнство». Розкажіть, будь ласка, пані Наталі, чи перша це така акція у Чернігові, яка має на меті краще пристосування міста до потреб мами їх дітей? Ну, наскільки я знаю, то так. По крайній мірі, в якій я приймаю, беру участь і яку організовую. Але взагалі ці питання вже піднімалися, звичайно. Звідки виникла? Ну, я і раніше була не байдужа до цього питання, оскільки я займалася волонтерством і стикалася з проблемою того, що багато військових стали людьми з особливими потребами, і мене це хвилювало. А коли я стала мамою, то, звичайно, для мене це стало актуальним, тому що я жила за кордоном, і мені є з чим порівнювати там, наскільки все продумано для всіх категорій населення, що взагалі не виникає ніяких проблем бути з дитиною десь в місті, в центрі і так далі. У нас це такі собі перешкоди всюди, це такий біг на велику дистанцію, скажімо так. На кожному кроці ти стикаєшся з випробуваннями для мами. Тому я вирішила, ну, це ідея була вже давно насправді, ну, тільки я стала мамою, от, а на зараз вона отримала реалізацію, можна так сказати. Пані Ольга, ми пам'ятаємо також ваші акції, пов'язані з мамами близнюків. Ви також вирішили доєднатися до цієї акції. Розкажіть, будь ласка, от що саме у нас у Чернігові, наприклад, у вас от прописано, що мають бути кімнати матері і дитини? Як вони мають бути облаштовані, де вони мають знаходитися і взагалі чи існують вони в нас? Насправді, тому що мої дітки вже дорослі, ми там для нас ця проблема була актуальна декілька років тому, але ну такої. Враження залишилось від того, що, скажімо так, міський простір дуже привітний до батьків з маленькими дітьми. Звичайно, що у нас є кімнати для батьків з дітьми, там їх облаштовують і в ТРЦ, і на заправках на деяких є, але ну, власне, кафе та закладів сімейного типу дуже багато. Да? І коли ми були ну, якби мобільною родиною, коли дітки були малими, і стикалися з тим, що ну, насправді елементарні такі речі, там, як змінити підгузок або як погодувати дитину, тому що ну, реакція до мами, яка годує діток відкрито, дуже ну, неоднозначна в суспільстві. Тому, звичайно, хочеться якогось окремого місця, де можна було б зробити і задовольнити ці всі тобто, потреби. Просто гуляючи в центрі міста, ну, нема такої кімнати, нема де навіть погодувати дитину. Нема, це можна зробити на лавочці, ну, прикрившись, да. Ну, власне, там, можливо, в якихось великих торгових точках, там де.
вони облаштовані. Чим має бути оснащена кімната для дитини? Ну, що там має бути, на вашу думку, як мами? Тим паче, що акція от-от почнеться, ви, напевно, вже маєте якісь напрацювання, що там має бути. І як вони мають розташуватися? Тобто, умовно кажучи, ми розуміємо, що це має бути десь центр міста. Тобто, чи це будівля має бути окремо якось побудована? Чи це домовлятися з закладами, щоб вони якось переоснащували свої приміщення? Як ця ідея має бути реалізована? Можна я на це питання відповім? Так, звісно. Справа в тому, що восени 2018 року вступили в силу державні, нові державні будівельні норми, в яких це все дуже чітко прописано для маломобільних категорій населення. Тобто це нові вимоги, які стали для нашої країни можливими завдяки підписанню угоди з асоціацією про асоціацію з ЄС, і там прописано і про заклади харчування, і про торгові центри, і про пандуси, про заїзди, які мають бути висота, розміри, як двері відчинятися, як має виглядати кімната, які вимоги. Там все це прописано, і вони вступили в силу. Тобто вони раніше були, якби рекомендувалися, зараз вони є обов'язковими до виконання. Крім того, з 1 квітня вступили в чинність вимоги з приводу облаштування кімнат матері і дитини в закладах, в громадських вбиральнях, скажімо так. Тому я думаю, що найближчим часом це все потихеньку буде реалізовано. А якщо як це має, знову ж таки, це все прописано, але якщо коротко сказати, то в кімнаті матері і дитини має бути пеленальний столик, щоб дитину можна було перевдягнути. І місце, де мама може погодувати дитину, тобто якийсь там стільчик чи диванчик, ну якесь місце, де мама може присісти і погодувати дитину. Ну і бажано ще, щоб були туалети, куди мама або може заїхати з візочком, або є, ну, в Європі є така практика, є стільчики такі відкидні з ременями безпеки. Дитину туди садять, пристьобують, і вона безпечно, там мама може її залишити і комфортно скористатися вибиральнею. От. Але це все чітко прописано в цих ДБ. Зрозуміло. А чи є у вас діалог з місцевою владою? Чи йдуть вони вам на зустріч? Чи спілкувалися ви з ними? На цю акцію запрошені представники влади. Ми сподіваємося, що вони прийдуть. Також я спілкувалася з депутатами і місцевої ради, і районних рад, і народними депутатами України. І ну, результати вже є. Тобто зацікавлені люди є, в першу чергу це жінки. І я думаю, що позитивне зрушення потрошку воно буде відбуватися в суспільстві. Тим паче, що Чернігів він розвивається дуже активно. Ми всі бачимо, що за останні роки він осучаснився. Тому це вже питання вчорашнього дня. І ми не кажемо про те, щоб це... Звичайно, ми хотілося, щоб такі всі зручності були, ну, прям всюди. Давайте тоді говорити конкретно. Першочергово, в яких установах такі зручності мають бути? Ну, в торгових центрах. Але пані Оля сказала, що в торгових центрах є. Ну, наприклад, в Голлівуді. Не в цих центрах, я так розумію, обладнання. Так, в публічних вбиральнях, на вокзалі, наприклад, в парках. Центральний парк культури відпочинку на валу. Тобто це місця, де люди багато гуляють з дітьми, а в центрі практично, ну, дитячу поліклініку можна сходити, якщо ти там на Красній площі, а на Пирогова дитяча поліклініка, ну, одна в центрі кімната матері і дитини, тобто ви самі розумієте. От ви спілкувалися з представниками влади, от що вони кажуть? Чи йдуть вам на зустріч, чи все ж таки кажуть, що грошей немало? Що кажуть? Яка відповідь? Ні, в принципі, позитивно на це дивляться і
Я думаю, що після зустрічі на День матері також, я думаю, я сподіваюся, якщо що вони завітають, звичайно, на цю подію. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо і не завітають, то я думаю, все рівно це питання, ну, буде підніматися. Пані Олю, до вас питання. Ви не підраховували, не продумували, скільки переоблаштування чи створення нової такої кімнати для дитини буде коштувати місто? Ну, зважаючи, да, я декілька років тому подавала проєкт на громадський бюджет, на бюджет участі. Ідея була в тому, щоб в міському парку культури облаштувати, тобто це окрема будівля облаштована. Ну, там близько 50 тисяч гривень був бюджет, але це, ну, скажімо так, те, як ми його бачили. Да? Там ми не претендували на якусь остаточну цифру. Вона може коригуватися і, власне, буде залежати від виконавця, ну, тобто структурного підрозділу міської ради і підрядників. Якщо говорити про саму акцію предметно, що на цій акції буде? Я так розумію, що це приїжджають мами з дітками, ви все це обговорюєте, але окрім обговорення, чи будуть якісь практичні дії просто на самій акції? Ну, власне, це ідея Наталії. Ми ще рік тому про це думали, як це подати. Я би сказала, що це елемент артикулювання того, що в проблеми є суспільство. В місті, тобто озвучити? Да, в місті є, ну, це явно виражено, що ні містяни, ні влада, ні бізнес не дуже дружні до батьків з візочками. Тобто, ну, заїхати кудись дуже складно. Да? Оці високі бордюри, відсутність пандусів, саме розташування. От, наприклад, не всі дитячі супермаркети. У нас, ну, двійнята, у нас була широка коляска. У нас були різні візочки і паровозиками широкі. Тобто, є такі дитячі магазини, де просто не можна проїхати між рядами. Ну, це теж, ну, як людина, яка створює бізнес для сімей, не може придумати, як навігацію в своєму ж бізнесі. А де і коли завтра приходити тим, хто, наприклад, зацікавився сьогодні і хоче приєднатися до вашої акції? Післязавтра. Да, Післязавтра, це пророчення Дню матері. 12 травня в неділю ми о 12:00 збираємося біля пам'ятника Богдана Хмельницького. І там робимо тест-драйв. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб, ну, показати суспільству, що проблеми є. Да? Тест-драйв, ви маєте на увазі, це проїхатись так центром міста, щоб от предметно на цих ділянках побачити, що не так. Да, ну і щоб, власне, і представники громадянського суспільства, і влади відчули це на собі. Тобто у нас є мами, які готові там дати в керування своє авто дитяче і, ну, показати, що це дійсно складно, спробувати заїхати там. Ну, у нас є маршрут, проїхатися по цій дорозі відносно якісні і спробувати заїхати в якісь магазини. Або в транспорт потрапити. Ну, транспорт – це в нас окрема тема. Так. Тож хочемо подякувати вам за розмову. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Я сподіваюся, глядачі, які також зацікавилися акцією «Комфортне материнство», також приєднаються до вас 12 травня о 12:00 в сквері Богдана Хмельницького.